30-річний чоловік врятував трьох рибалок. Сталося це два дні тому в селі Великі Крушлинці. Рибалки приїхали на місцевий ставок, тільки-но почали розкладати снасті, як один з них провалився під лід. У воді опинились і товариші. Якби не місцевий житель Олександр Мартинюк, хобі трійці призвело б до трагедії. Ірина Дідух відтворила події разом з селянином-рятівником. Ставок в селі Великі Крушлинці. Саме сюди троє чоловіків з Вінниці приїхали на зимову риболовлю. Розмістилися метрів за 100 від берега. Так захопилися, що й не щулись, коли лід під ногами почав тріщати. Олексій Мартинюк живе поруч зі ставком. Саме готував їжу для худоби, як почув крики про допомогу. Спочатку розглядав, звідки вони лунають, а потім схопив мотузку та побіг. Я не думав, що могло статися бігом. То побіг рятувати їх. За своє життя не переживав? Не переживав. Крім мотузки, чоловік прихопив дерев'яний каркас. Зізнається, і сам рибалка, тож як рятувати людей, знає. Вже на березі скрутив петлю, за яку й хапались потопаючі. Сам же в цей час тримався за каркас. Під терою були дядьки, добрі дядьки. Добре, що я худи там 65 кілограм важу. То і це мене спасло, що я не проламався. Одного витягнув, другого витягнув. То третій вже був дуже майже без сил, то я єлі його витягнув. На крики прибіг і Микола Кізен. Зізнається, теж хотів допомогти, але Олексій вже всіх витяг. У стані шоку намагалися підвестися, і якби ми кричали, що лягайте і котіться по льоду, тому що зараз провалите не тільки самі, але й вашого рятівника. Таким чином вони викотилися вже до берега. Літня кухня Любові Онопенко саме тут. Постраждалі чоловіки відігрівалися, їм давали гарячий чай та сушили їхні речі. Вони сказали, що поки будемо жити, на ставок більше не прийдемо ловити. Хіба жарою, літом жара буде, то тоді прийдемо ловити. Зимою вже не прийдемо риби ловити. Тепер Олексія Мартинюка знає весь район. Інакше, як героєм, люди чоловіка не називають. Це вже буде якби герой нашого села, тому що всі його будуть шанувати, поважати за такий вчинок, поступок. Будемо розповідати і учням, вже розповідали і в школі, і односельчанам, і будемо його вшановувати, звичайно. Це буде почесний житель нашого села. Селяни про врятованих майже нічого не знають. Кажуть, вони не хотіли, аби про небезпечний випадок дізнались рідні. Проте обіцяли приїхати та віддячити Олексію за врятовані життя. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».